телескоп Хаббл, який є спільним проектом Національного управління з аеронавтики й дослідження космічного простору США National Aeronautics and Space Administration, NASA, та Європейського космічного агентства European Space Agency, ESA, зробив знімок яскравої галактики NGC-6946, яка знаходиться на відстані 25,2 мільйона світлових років від Землі, на кордоні північних сузір'їв Цефеї Лебідь. Тільки за останнє століття в цій галактиці було зареєстровано 10 наднових. Через це галактика отримала прізвисько галактика Фейерверк. Fireworks Galaxy. Для порівняння, наш чумацький шлях дає в середньому всього 1-2 наднових за століття.